Well, you don't know when you're going. Всім привіт, мене звати Іра Симчич. В своєму інстаграмі я попросила вас, щоб ви задавали мені свої запитання. І зараз я хочу відповісти на кілька з них, тому що, в принципі, в мене розмовних відео як таких не було. Але перед початком відео я хочу попросити вас, щоб ви підписались на мій канал, якщо ви дивитеся відео, вам воно сподобалось і ви все ще не підписані. Або поклали дзвіночок, якщо підписані, але цього не зробили. Тому що, якщо ви це зробите, буде вам приходити сповіщення, що у мене нове відео, і ви будете одним із перших, хто побачили його. Все, давайте без лишніх слів, переходимо до відео. Так, перше запитання. Які в тебе були відносини з однокласниками? Чи були якісь проблеми у спілкуванні з ними? Дуже цікаво послухати відповідь. Взагалі, наш клас був, в принципі, дружнім. Якісь були приколи, там з когось прикалувались, якісь жарти в будь-яку сторону, і мою також були. І часто, тому що в мене просто в класі було дуже багато коміків, які любили жартувати. У нас була школа в другу зміну, і з 5 класу, з 6 години ми ще гуляли після школи, і там пів класу мене провожали додому. Тому, не знаю, в мене були класні відносини до однокласників. Звичайно, з віком у нас змінялися якісь вподобання, теми для розмов і тому подібне. Після школи ми, здається, ні разу не збиралися. Але знаєте, є такі колективи, які от в колективі вони дружні, їм весело, все, а якщо вони там розходяться, то все, просто різні люди. По житті у них дві різні дороги, отак, напевно, в мене і з однокласниками. Як ти спілкуєшся з людьми? Переходиш на їхню мову чи спілкуєшся українською? Дуже цікаве запитання, тому що один раз я написала під фотографією з Вікою в інстаграмі «На князі встретила свою любов». Як я пишу пости? От якщо в мене є щось в голові, конкретно зараз, не на якусь конкретну тему, просто от в мене є щось в голові, я візьму і це напишу. Це буде українською, це буде англійською, це буде російською, мені все одно, якою це буде мовою. Написала я пост російською мовою, і там просто було 60 коментарів. Все, перейшла на російську, продалась. Що? Що? Я просто написала не речення російською мовою. Деякі мене звинувачили в тому, що я переходжу на російську мову з людьми, які говорять російською мовою. Хоча насправді ні. Я нічого не маю проти російської мови. Тих, хто говорить на російській мові, мені все рівно, якою мовою говорите. Я говорю українською мовою, це мій вибір, я так думаю. Все, ви можете погоджуватись, не погоджуватись, мені все рівно. Але якщо я спілкуюсь на території України з громадянами України, які українську мову точно вчили в школі, чи це буде я західній Україні, чи це буде на східній Україні, українську мову вчили всі. Якщо ви прогулювали урок української мови і ви не знаєте її, вибачте, це ваші проблеми. Я говорю з українцями тільки на українській мові. Я переходила на російську мову тільки декілька разів, і то це було з іноземцями, і навіть з росіянами я деколи говорю українською мовою, тому що я не знаю, на яких ви росіянів попадаєте, але я попадаю на тих росіянів, які розуміють українську мову і не користуються Google Translate-ами, щоб розуміти мене. Українська мова forever. Чому ти вирішила знімати відео? Взагалі, це буде дуже банально. Перший блогер, якого я почала дивитись, це була Соня Єсьман, і я на неї підписалась, коли в неї було десь 25 тисяч підписників. Да, я пам'ятаю такі часи, це було, здається, в 7 класі, це було... Чому 8, 9, 10? Це було майже 7 років тому. Я підписалася на неї і десь, напевно, 2 роки дивилась тільки її і іноземних американських блогерів. І от з того часу в мене якесь було бажання, блін, я би теж так хотіла щось знімати на камеру, самовиражатись, щось показувати людям, розказувати. Два головних питання були, це якою мовою говорити, тому що українською YouTube не існувало, тільки російські. Тобто мені треба було переходити або на російську, або на англійську, але камон, англійська мова, 7 клас. І наступне, це те, що я одягалась на секунді, і типу, блін, мене спитають, вау, звідки така кофточка? І я не розуміла, як я маю їм сказати про те, що це куплено в секонд-хенді. І от спустя десь 4 років роздумів, я заставила себе, не я, мене, по суті, заставили, бо я постійно хочу знімати відео, ходила і нила, що я це хочу робити. Я довбала інших людей, що я хочу це робити, мене інші люди довбали. Сядь і почни це робити. Отак в мене і вийшло, я сіла, зняла. Ні, я не сіла. У мене було перше відео, це лукбук, так що я не сиділа. Чому я вирішила? Як такої причини нема. Просто в мене було бажання ділитися чимось своїм з підписниками, з людьми, які на мене дивляться, які мене слухають. Я просто хотіла бути корисною, тому і вирішила знімати відео. От і все, дуже відповідь проста. Які програми використовуєш для обробки своїх фотографій? Я думаю зняти відео на цю тему, тому якщо вам подобається така ідея, дізнатися, як я обробляю фотографію, якими програмами, які я там трюки використовую, то обов'язково кладіть лайк до цього відео і пишіть в коментарях, щоб я знала, і згодом, якщо вам цікава така тема, зняла відео на цю тему. Які жанри фільмів мені подобаються? А взагалі, я фільми останнім часом не дуже дивлюсь, я дивлюсь серіали. Я люблю детектив і ужаси, але не надто. Тобто ужаси щось а-ля American Horror Story і детектив щось а-ля Pretty Little Liars і Riverdale. Тобто це ніби і детектив, але це
дитячий детектив, можна так назвати, я не знаю, ну щось таке, знаєте, на розслабончику, щоб особо не напрягатись і після фільму чи серіалу не сидіти і думати, гадати, що там малось на увазі, а просто дивитись для відпочинку, тому що в нашому світі так є над чим подумати, на що ще засоряти свій мозок тим, що відбувається в серіалі. У мене був пост про фільми і серіали, я залишу послання внизу. Чи хотіла б я стати професійним баєром? По суті, я вже як такий баєр, але на секонд-хенді, тому що я купляю одяг на секонд-хенді не тільки для себе, а й для свого магазину, для вас, а для людей, які не мають змоги піти на секонд-хенд, які не вміють шукати, тому що багато людей просто до нейтрально вони приходять і вони не бачать. Посилання на мій магазин буде внизу, якщо вам цікаво, можете заглянути. Які іноземні мови ти знаєш? І не можу сказати, що я ідеально знаю. На такому повсякденному побутовому рівні польську, я знаю англійську, вчила в школі французьку, але в принципі я не знаю, крім якихось там окремих слів, там Poisson, noir, bonjour, bon anniversaire. Ну, щось таке, знаєте, стандартне. Ну, і, звичайно, українською, російською. Чотири мови і пару слів з французькою. Може назвати це відео «Я поліглот, як вивчить 5 язиків». Я жартую, насправді, ні. І мені дуже тяжко говорити. У мене всі слова сплутуються. Я хочу сказати щось на польській, а в мене виходить польсько, англійсько, українська. Взагалі, коли на польській говорю, мені здається, що я половину слів просто видумую з українською, додаючи польські закінчення. І взагалі дуже важливо, якщо ти вчиш якусь мову, якщо ти хочеш її знати, постійно треба з кимось говорити на цій мові. Чи дивитися серіали, постійно треба практикувати, тому що мова дуже сильно забувається. Я от десь рік польською не говорила, і зараз, щоб мені перейти на польську мову, мені буде зараз дуже тяжко. Прямо дуже. Як ви познайомились з Бодію? Розкажи вашу історію. В принципі, нема що розказувати, нас просто запросила моя подруга. І це була його подруга, просто ми не були знайомі, запросили нас на день народження. Там ми познайомились, щось там говорили, двіжували, танцювали. І після того почали переписуватись в контактах, місяць спілкування, і ми зрозуміли, що це оно, це моє. І ми вже майже 3 роки разом. Ого. Далі дуже цікаве запитання. Чому не займаєшся модельною кар'єрою і чи будеш працювати за фахом після того, як закінчиш університет? Я дуже давно чекала якогось такого запитання і чекала, не знаю, зйомки відео, Q&A. Чому я не займаюся модельною кар'єрою? Тому що я не хочу. Не люблю, коли мене називають моделлю. Я не називаю себе моделлю. Я взагалі не розумію, чого мене називають моделлю, якщо я не працюю моделлю. Що ви взяли, що я модель? Просто через те, що я приймала участь у шоу «Топ-модель по-українськи», мене навіть трошки це обіжає, якщо можна так сказати. Просто по якійсь одній темі, яку ви знаєте мене, ви мене судите, хто я, що я, чим я займаюся. Чому не займаюся модельною кар'єрою? Тому що я розумію, що я не буду в цьому максимально успішна. Я адекватно оцінюю себе, я адекватно оцінюю свій зовнішній вигляд. Я люблю займатися тим, де я буду добиватися якихось шикарних висот. В модельному бізнесі я маю 1,74 м, мені як мінімум треба ще 2-4 сантиметри росту. Мені як мінімум треба постійно просто харчуватись 1000 калорій, щоб триматись в нормальній формі. Треба їздити в різні країни, не сидіти на місці. Я не люблю займатися якоюсь одною справою і віддавати її весь свій час, тому що, в принципі, якщо ти на якісь модельні поїздки їздиш, що би я могла робити, знімати влоги, і все. І паралельно я би нічого не змогла робити. Так-то у мене дуже багато ідей, в мене дуже багато всього сплановано, що я буду робити саме тут, в Україні, тому модельна кар'єра мені ніяк не вписується. Плани і ритм життя, і то, чим я хочу займатися. Чи буду працювати за фахом після закінчення університету? Хто не знає, я вчусь на декоративно-прикладному мистецтві, спеціалізація ковальство, ювелірна справа. Мені подобається ювелірна справа, мені подобається взагалі робити щось своїми руками. У мене є якісь ідеї, як можна в цьому фасі працювати, але так, щоб я ходила по якихось майстернях, йшла на роботу, на когось працювала, то це, мені здається, 100% мені. Якщо б і робила, то робила б щось власноруч, щось від душі і без якихось кордонів, просто робила то, що хотіла. Іра, ти працювала колись? Якщо ні, то хочеш чи будеш? Якщо так, де працювала і де плануєш? В принципі, це дивне запитання, тому що кожен з нас мусить працювати. Якщо ти не будеш працювати, то просто-напросто ти не будеш мати за що жити. В мене просто навіть немає такої думки, щоб сидіти вдома, а не працювати, а чоловік працював, тому що я не така людина. Чи я колись працювала? Я ніколи не здавала листівки, флаєра. Коли я захотіла мати якісь свої кишенькові гроші, я зразу почала робити щось сама. Хто не знав, я роблю портрети з шоколаду, і зараз я призупинила.
ну так не призупинили, я взагалі рік цим не займаюсь, але от-от, чекайте, я в себе в інстаграмі розміщу і дам вам знати про те, що я знову повертаюсь у цей такий, можна сказати, бізнес. Я везла на кастинг топ-модель по-українськи, портрет шоколад, десь тут ставлю фотографії, щоб побачили, як вони виглядають. Почала я це робити в 17 років. Взагалі це було прикольно, що я в 17 років, я вже маю свій бізнес, тому що в мене було досить багато замовлень. Я приймала замовлення тільки по Франківську, і, по-моєму, один чи два рази я тільки відправляла кудись новою поштою, вроді нормально доїжджала. Так що ми будемо це все ще перевіряти, все будемо тестувати, і я вам обов'язково дам знати, тому контакт мій, якщо що. Потім я почала продавати одяг в інстаграм-сторінці, я почала робити чокери своїми руками. Тому я працювала, але працювала не на стандартній роботі, я просто працювала вдома, щось робила сама і продавала, і з цього отримала гроші. У мене мільйон просто ідей, куди податись, чим займатись, і це якраз моя головна проблема, тому що я не можу вирішити. Якби я мала якийсь один шлях, чим я хочу займатися, я би просто повільно до нього йшла, до своєї цілі. А так як у мене хочу то робити, хочу то, і в мене таке роздвоєння в квадраті, в кубі, я не знаю, просто мільйон доріг, і я не знаю, чим займатися, а паралельно це все робити дуже складно. Тому шукайте себе, шукайте, чим ви хочете займатися, і не повторяйте моїх помилок. І ще одне запитання. Якби була можливість відкрити свою справу, то це було б. Не буду повторятись, ви, напевно, вже все почули. У мене є своя справа, просто я її призупинила і скоро відкриваємося. Тому теж залишу посилання внизу. Якщо що, то grand opening. Я буду всюди про це кричати, що ми відкриваємося, тому що хочу збільшувати кордони. В якій країні хотіла б жити, якщо Україна, то де сам? Там ще було запитання, яку країну мрієш відвідати і в якій країні я хотіла б жити. Коли перший раз я поїхала у Польщу, в мене просто була мрія переїхати туди. Це десь було на 6 клас, і я мріяла туди поступити, вчитись, там жити. Але життя диктує свої правила, і все йде не так, як ти собі планував. Тому я навчилась не планувати наперед, планувати, не знаю, на 3 місяці наперед максимум. Тому що отак все міняється в мене в житті так точно. Я ще не відвідала таку велику кількість країн, щоб зрозуміти, де я б хотіла жити. Знаю точно, що я б не хотіла жити в Америці, не знаю. Ця країна для мене, щоб туди приїхати, відвідати, надихнутися і поїхати назад. Я відчуваю, що Америка не моя країна, от серйозно. Де-де, а там би не хотіла жити. Якби переїжджала, то, напевно, десь в Європу, але куди саме, зараз не можу сказати аж ніяк. Розкажи про свою учобу. Я забула, як це українською. Розкажи про свою учобу. Я знімала відео вам на парах, коли я робила цього свого коника, як хто не бачить, то в мене було в інстаграмі, я виставляла. Я би могла його змонтувати і якось зняти щось статично, розказати щось про своє навчання. Тому теж, якщо б вам було це цікаво, то я б могла зробити окреме відео і розказати про це, тому що розказати, в принципі, є що, багато чого. Тому пишіть про це внизу, щоб я знала. Як оточуючі відреагували на те, що я почала знімати відео? Позитивно, негативно чи все одно? Негативного я не чула, або не було негативного, або мені просто не говорили про це. Деякі позитивно, деякі просто, ну, знімаєш і знімаєш, знімай далі, типу, подивимося, чи буде з того толк. Ким ти мріяла стати в дитинстві і які мрії збулись? Я ніколи не була дитиною, яка мріяла кимось стати чи ще щось. Я колись хотіла стати моделлю, я хотіла стати співачкою, хотіла ними стати, але от я не можу сказати, що це була якась моя мрія. То, що я не розумію зараз, це чого всі блогери йдуть співати. Наприклад, я от не можу сказати, що я там дуже гарно співаю. Я співаю нормально, не є дуже погано, але ну, не так красиво, як є люди, їх талант до співу. Я не розумію, на що люди, які вже і так припіарені, хаються співати, тому що, блін, є стільки талановитих людей, яким реально Бог дав талант співати, а вони не можуть виразитись, тому що вже цих співаків мільйон, трильйони, бо всі пхаються співати. Тому я вважаю, що треба займатися тим, що тобі дано, що тобі дається, а не вижимати з себе всі соки. Не знаю, чогось в мене така думка. Якщо там хтось, наприклад, мріяв просто стати співаком все життя, окей, ти забобонна людина, віриш в чорних котів, баб з відрами і так далі. Я взагалі не забобонна людина, от іменно взагалі. Мені навіть, якщо сниться якийсь сон, і я перевіряю, що це означає в соннику, я просто себе настрою. Якщо я читаю щось погане, я зрозумію, що за бред. Якщо я читаю, що буде щось добре, о, клас, не снило, значить буде щось добре. Головне самонастрой, забобони, це по суті є самонастрой. Якщо тобі кіт перебіг, і ти будеш плакати, думати, що о, все, у мене станеться горе, це горе і станеться, тому що все. Самонастрой. Чи встигаєте виносити всі ваші чудові речі? Several days later. Знаєте, я все розумію, але не розумію, як можна забути, що в тебе є в гардеробі? Як можна було забути, що в тебе є така спідниця, яка б ідеально пасувала під плотні колготки і светра, вже жара на вулиці, ще й з цінником? Знаєте, деколи я щось одягну, приходжу, мамі показую свій лук, вона дивиться, що це за кофта?
Я не знаю, в шефі не йшла. І дуже часто таке буває, тому я думаю, це зрозуміла відповідь. Я би не хотіла зараз задавати якісь дурні запитання, на які ти вже тисячу разів відповідала. Просто дякую за твою українську мову, за щире звучання, за все. Дякую. Боже, дуже дякую. Мені дуже приємно отримувати приємні коментарі. В Ютубі досить багато якраз щодо української мови. Просто без лишніх слів, я величезно дякую. Ви мені часто пишете, що я ваша мотивація, хоча я не знаю, як я вас мотивую, але насправді це ви моя мотивація. Ви мене мотивуєте своїми коментарями, приємними повідомленнями і видачею робити далі, тому що я бачу, що хтось мої старання оцінює. Так, знімала я це відео 40 хвилин. Клас. От чого завжди так? І мені причому здається, що знімала я хвилин 20. Все. І надіюсь, вам сподобалось це відео. Я надіюсь, ви побачили мене з якогось іншого боку. Знали щось про мене нове, тому що мені не хочеться розказувати тільки про одяг секонд-хенду, тому що мені хочеться, щоб ви знали і мене, як особистість. Тому надіюсь, вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі. Па-па.